А тим часом ситуація на фронті залишається напруженою. Ворог не полишає спроб захопити раніше втрачені позиції. Лише за добу відбулося 80 бойових зіткнень. Під щільним вогнем противника Донеччина на Бахмутському напрямку сили оборони відбили 8 атак поблизу Богданівки, Кліщівки та Андріївки. На півдні області ворог також намагається прорвати оборону наших захисників. Активізувалися росіяни на кордоні Донецької і Запорізької областей, де ще влітку наші воїни звільнили понад десяток населених пунктів. Про обстановку там розкаже мій колега воєнкор Станіслав Кухарчук. Ранок, південь Донеччини. Поки на вулиці сіріє, хлопці намагаються якнайшвидше провести зміни на позиціях. Це напрямок доволі напружений, тому і побажання один одному відповідні. Тихого дня вам. Влітку та на початку осені з цих посадок наші морпіхи з важкими боями вибивали росіян і гнали їх у бік Запорізької області. Скрізь безліч підбитої ворожої техніки та посічені уламками дерева. У вересні фронт зупинився, і тепер тут іде виснажлива і брудна окопна війна. Зараз на Донбасі все розтануло. Все перетворилось на от таку от квашню, по якій іти майже нереально. А за прогнозами синоптиків, буквально через день все знов замерзне. Якось так. І в цій багнюці не лише ходити, а й активно воювати хлопцям доводиться щодня. Та ще й під постійними атаками російських дронів. Їх тут безліч. Тихо. Дрон. FPV-шка, по-моєму. Де він полетів туди? Сергієві 46, і грати з ворожими дронами у схованки йому вже трохи важкувато. Хоча про свій вибір захищати країну чоловіка нітрохи не шкодує. Ще влітку минулого року він свідомо мобілізувався у бойовий батальйон 118-ї бригади ТРО. І він чітко знає, заради кого зараз на фронті. Воювати, ви знаєте, мабуть, завжди неправильно, я так скажу. Ну, за своє це... У мене хлопцю... 14 років. Я не хочу, щоб він отак був. Щоб він учився, щоб він... Ну, не знаю. Не тільки не оце таке. Так лучше я тут буду, чим наші діти. Зі спостережних постів 157-го батальйону ворог у прямій видимості. Ще місяць тому на цих позиціях було відносно спокійно. Але росіяни активізувались по всій лінії фронту, і ця ділянка – не виняток. Рельєф тутешньої місцевості дозволяє ворогу підходити непоміченим, майже впритул до окопів. В таку погоду можуть підлізти метрів до 100. Тоді з бугра виходять, і їх тоді видно. Та вони по всьому напрямку, по всій лінії. То там щупають слабі міста, хочуть десь де вклиниться, щоб зайти в наші редути оборонні, прорватися. Після нічного чергування оператор БПЛА 58-ї бригади з позивним «Косий» просушує у бліндажі свої дрони. Через вологу погоду квадрокоптери довго працювати не можуть. Для тероборонівців безпілотники, розвідка і підтримка з неба, яка вкрай необхідна. Адже ця ділянка фронту дуже непроста. У росіян тут потужний укріпрайон. Вони там понакопували між хатами, навіть у них є підкопи. Розумієш? Через вулицю. Но вони вже тут, собаки не кучкуються, вони вже так, чуть далі відходять. Візьми любу посадку вокруг Новодонецька, все там такі шанхаї нариті, що то капець. Косой плюс. Та квадрокоптер Косого коригує нашу артилерію по полю навпроти позицій тероборонівців. Напередодні вночі росіяни тут проводили чергову розвідку боєм і розтягнули детонуючі канати для пробивання проходів у мінних полях. Танк, який очолював колонну, хлопці підбили. Канати ж намагаються знищити артилерією. Це ж він пробивав дорогу, так? Да? Ні, він йшов, пробивав. Дві бехи за ним шурували. Три машини зайшло, дві бехи. Один танк. Танк пробивав дорогу.
Бехи йшли за ним. І по ходу під цей момент розтягували цей свою урку. Вночі ми цього не бачили, як побачили на стрімах, зараз зранку вже їх видно. Тобто вони збираються якось? Я думаю, що так, да, вони все-таки використають її для наступу, і це все буде в них. Але ми готові ждати, чекаємо. І легкої прогулянки хлопці ворогу не обіцяють. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.